Телевізійні новини Миколаївщини, як завжди на цю годину, в ефірі телеканалу «Миколаїв». В студії працює Володимир Лисюк. Доброго здоров'я! І спершу про головні теми стисло. Родючий ґрунт у буквальному сенсі слова тікає у миколаївців з-під ніг. У Корабельному районі громадські активісти на гарячому спіймали чоловіків, які без будь-яких дозвільних документів намагались вивезти з поля чорнозем. Зупинити епідемію серцево-судинних катастроф. З такою метою в рамках всеукраїнського проєкту до Миколаєва завітали провідні київські кардіофахівці. На базі обласної лікарні за їхньої участі відбулася науково-практична конференція та консультування пацієнтів. Напередодні професійного свята Дня журналіста у Миколаївській школі номер 7 відкрили відреставрований пам'ятник нашим колегам, які поклали своє життя за батьківщину. Президент України Петро Порошенко в п'ятницю 5 червня дав велику прес-конференцію за підсумками першого року на посаді глави держави. Загалом президент повторив основні заяви свого виступу у Верховній Раді, який відбувся днем раніше. Однак під час прес-конференції глава держави торкнувся і інших питань. Зокрема, теми місцевих виборів. Він наголосив, що це будуть найважливіші місцеві вибори в історії України. Вони завершать процес перезавантаження влади. Президентські, парламентські і нарешті місцеві вибори повинні повністю перезавантажити владу в Україні, оновити регіональні еліти. Про реформу органів місцевого самоврядування та децентралізацію йшлося і на регіональному рівні. 29 травня Миколаївська облдержадміністрація спільно з Офісом реформ представили перспективний план об'єднання громад Миколаївської області у Мінрегіонбуді. В цілому документ сприйняли позитивно, хоча були і зауваження. З врахуванням змін його розглянули постійні депутатські комісії Миколаївської обласної ради. Методику формування спроможних територіальних громад затверджено постановою Кабінету міністрів. Одним із основних положень є визначення потенційних адміністративних центрів та їх зон впливу. Адміністративними центрами можуть бути села, селища, які знаходяться на відстані понад 20 кілометрів від міст обласного значення, районних центрів, а також інші населені пункти. Економічна доцільність передбачає залишити на рівні місцевого бюджету податки і збори, як результат – підвищення базового рівня сільських населених пунктів. Тобто на ті повноваження, які закладені в законі про місцеве самоврядування, надаються відповідні ресурси. На протилежній чаші терезів – відповідальність територіальної громади та новообраних органів відповідно до наданих повноважень ресурсів. Під час спільного засідання постійних комісій обласної ради з питань законності, депутатської діяльності та захисту прав громадян та з питань культури, науки, освіти, сім'ї та молоді, спорту точилась палка дискусія. Думки лунали діаметрально протилежні. Депутат Миколаївської обласної ради Тетяна Демченко звертала увагу своїх колег на норми чинного законодавства. Так, закон передбачає саме ініціювання добровільного об'єднання громад. Більш того, законодавством визначено 4 шляхи реалізації інновацій. Перше, це може виступити з ініціативою сільський голова, друге – одна третина депутатів сільської ради, третє – члени територіальної громади, четверте – органи самоорганізації. Я була на одній з комісій, задала питання людям, які представляли інтереси територіальних громад, голови райдержадміністрації. В кого є ініціатива? От, хоч от якоїсь із 4 складових, які зазначив законодавець. Назвала з Миколаївського району одна людина, керівник райдержадміністрації, що є ініціатива Ольшанського селищного голови. Все. Інші ніхто не зміг дати відповідь. Роблю висновок. Ініціативи, на жаль, немає. Володимир Луста, голова Миколаївської обласної ради, зауважив, що наразі йдеться не про затвердження конкретної схеми об'єднання громад, а виключно перспективний план. Надалі Міністерство економіки, Мінфін та Мінрегіонбуд аналізуватимуть спроможність, конкурентну здатність і потім вносити відповідні корективи. Добровільне об'єднання буде набагато пізніше. І це якраз наш перспективний план буде направлятись в місцеві громади для того, що ми кажемо, обговорення, громадські слухання, сходки з сіл, селищ, міст і так далі. І ще я хотів би нагадати, на всі засідання робочих груп, які були з районів, ми запрошували абсолютно всіх депутатів. Ніхто без добровільної згоди громади, без рішення цього не буде робити. Більше того, там є інші статті, які кажуть, у разі невідповідності цих так далі, всіх питань, питання буде вирішуватись на Верховній Раді. Але ми сьогодні говоримо про перспективний план, про саму модель, далі, щоб спустити на місця і робити абсолютно все, що ви прорахували в цьому законі. Абсолютно, ви праві на 100%. Це треба робити. Я далека від думки, що сьогодні всі, які знаходяться в цьому залі,
не підтримують ті реформи. Прийшов час, коли треба зробити ці реформи. Згадаємо, скільки було реформістів у нас протягом цих 20 чимось років. І ми підходили до тих реформ і не могли ніяк зробити це, не спроможні були зробити це. Після обговорення перспективного плану у постійних депутатських комісіях його винесуть на обговорення засідання позачергової сесії Миколаївської обласної ради. Павло Москальов, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини. Вже близько двох місяців у Миколаєві виконується програма Європейського Союзу з соціально-економічної адаптації переселенців, тобто вимушених мігрантів. Відповідну ініціативу ЄС висловив ще торік. Цього року вона реалізується. Відповідний грант Євросоюзу виграла міськрада, а виконується комплекс робіт спільними зусиллями Регіонального фонду з підтримки підприємництва, Служби зайнятості, органів соціального захисту населення, Регіональної торгово-промислової палати та інших структур. Спочатку з вимушеними переселенцями працювали професійні психологи, далі допомога здебільшого для підприємців або тих, хто збирається розпочати свою справу. Загалом таких громадян приблизно порівну з тих понад 300 переселенців з Криму і Донбасу, котрі вже взяли участь у тренінгах. Додаються і місцеві. Така умова теж прописана в гранті. Тренінг, на якому ви сьогодні присутствуєте, тренінг по трудоустройству, який дозволяє переселенцям більш якісно знаходити свою роботу. Юлія Романюк з Луганська. До Миколаєва потрапили через Київ, після того, як її чоловік отримав тут роботу. В рідному місті жити і працювати стало неможливо. Воєнні дії, загроза для життя, ну і, відповідно, немає можливості якимось образом далі рости, розвиватися, существувати, жити своєю сім'єю. А в Миколаєві продовжила приватну діяльність у туристичному бізнесі. Сергій Тимофеєв в Миколаєві близько двох місяців. Торік був змушений виїхати з Донецька, потім побував і в Росії, і в різних областях України. В Донецьку я працював якби на себе, фотографом. У мене були ті ж зв'язки, які дозволяли мені мати клієнтів і якийсь стабільний доход. В ході тренінгів використовуються сучасні інтерактивні методики. І головне, слухачам допомагають по-новому поглянути на, здавалося б, звичні та добре зрозумілі речі. Приходит полезная информация, которую я до этого не задумывался, некоторые аспекты. Вот, поэтому думаю, что будет полезно. В принципе, учиться всегда полезно. Все, что делается для нашего развития, то есть я не говорю вообще про таких людей, как мы, а вообще в целом, все, что делается для образования, это всегда полезно. Я сам посмотрел на сайтах некоторых по объявлению работы в Николаеве. Есть заработные платы, которые сравни тем, которые были у них в Донецке и в Луганске. Но надо же отстоять это право, надо же правильно себя подать, надо так уметь коммуницировать, чтобы эта работа была твоя, потому что претендентов, естественно, будет немало. Тренинги триватимуть на базе Региональной торгово-промысловой палаты до початку липня. Федір Бондар, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. 28 миколаївців, учасників бойових дій на Донбасі, отримали посвідчення про присвоєння відповідного статусу. Документи оформили в рекордний термін – протягом одного місяця. Їх бійцям сьогодні вручали голова Миколаївської облдержадміністрації Вадим Меріков та миколаївський міський голова Юрій Гранатуров. З початку демобілізації документи про присвоєння статусу учасників бойових дій оформлено на 200 миколаївців. Поки що комісія у Києві підтвердила видачу посвідчень 93 бійцям. Сьогодні їх отримували безпосередньо жителі Миколаєва. В районах області урочистості відбудуться за окремим графіком. Документи прийшли на минулій тижні. Нам, виходить, оформлення і отримання статусу учасника бойових дій зайняло півтора місяця, скажімо так. Я хочу сказати, що це достатньо швидко. Згідно з наказом міністра оборони, відтепер схему присвоєння відповідного статусу воїнам АТО спрощено. Функцію покладено на комісії при обласних військових комісаріатах. Порядка 50 готових личних діл на оформлення статусу учасника бойових дій лежить в обласному воєнному комісаріаті. Я голова комісії по присвоєнню статусу учасника бойових дій. 9 числа у нас засідання, і на наступній тижні ще парні отримають посвідчення учасника бойових дій. Власники посвідчень отримують право на пільги з оплати послуг житлово-комунального господарства, безкоштовного проїзду у транспорті, санаторно-курортному оздоровленні та лікуванні. Рядовий артилерист Микола протягом трьох ротацій воював на Сході. Йому довелося захищати Україну на кордоні у секторах М і Д.
Честно говоря, столько приятных слов сегодня услышал. Очень приятно, что нас помнят, любят, не забывают. Очень приятно, действительно. Миколаїв одним із перших в Україні реалізував ініціативу щодо забезпечення ветеранів антитерористичної операції, демобілізованих із зони бойових дій земельними ділянками під індивідуальне житлове будівництво. Сьогодні нарізано близько тисячі наділів. Ми все одно все зробимо, несмотря на всі законодательно-бюрократичні речі, щоб ви отримали государственні акти на землю. Вже почали отримати. Високу оцінку отримала діяльність миколаївських медиків. Враховуючи реалії, і в області, і в місті збільшено бюджет галузі охорони здоров'я. Ми виділили більше 500 тисяч гривень на приобретення медсредств для нашого госпіталя воїнів, ветеранів війни. Він раніше називався ветеранів Отечественної війни, а тепер він називається воїнів війни, ветеранів війни, тому що у нас есть разные категории, и тем более то, что сегодня вот зоны антитеррористической операции, очень много ребят, которые проходят и реабилитацию, и лечение в нашем областном центре. Павло Москальов, Сергей Кравченко, телевизионные новости Миколаївщини. І в продовження теми. У Миколаєві планується відкриття першого реабілітаційного центру для інвалідів та постраждалих у зоні АТО. Раніше подібний центр був лише у Сімферополі. Громадські організації нарешті отримали міжнародний грант на будівництво центру. Для цього, як зазначають ініціатори, збирали документи не один місяць. Під медичний заклад було виділено будівлю колишньої школи номер 38 та архіву Центрального суду. А тому, щоб розпочати ремонтні роботи, знадобилося перевезти усі матеріали. На допомогу відгукнулися студенти Чорноморського державного університету імені Петра Могили. Ініціатори проєкту зазначили, що подібний центр дозволить покращити здоров'я сотні. Людей. Ми домовились з архівом, що вони звільняють нам велику будівлю цю двоповерхову для реабілітаційного центру, і тому ми сьогодні залучили всіх бажаючих для того, щоб звільнити приміщення будівлі під майбутній реабілітаційний центр і допомогти архіву перенести свої матеріали на територію спортивної зали. Студенти залюбки підтримали ініціаторів створення реабілітаційного центру. Незважаючи на те, що в нас вже вільний час, вирішили допомогти, всіляко підтримати, тому що відчуваємо обов'язок перед суспільством у такий тяжкий для України час допомогти. І думаємо, що наша праця не буде марною. Організатори все ж сподіваються, що вже наступного року реабілітаційний центр запрацює. Єлизавета Сікварова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Зупинити епідемію серцево-судинних катастроф. З такою метою у рамках всеукраїнського проєкту до Миколаєва завітали провідні київські кардіофахівці. На базі обласної лікарні за їхньої участі відбулася науково-практична конференція та консультування пацієнтів. Миколаївщина стала 19-м регіоном, до якого в рамках проєкту приїхали фахівці Національного інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова, Асоціації серцево-судинних хірургів, Інституту педіатрії, акушерства і гінекології. Основне завдання кардіофахівців – проаналізувати стан кардіологічної допомоги в області, визначити проблеми та напрямки для покращення ситуації. Серцево-судинні захворювання і хвороби магістральних судин, вони на даний момент посідають перше місце в структурі смертності громадян України. Тому ми повинні казати, і ми презентуємо сьогодні, що в Україні є дійсно на даний момент епідемія серцево-судинних захворювань. Проаналізувавши ситуацію з серцево-судинними захворюваннями в Україні за останні 7 років, спеціалісти не виявили позитивної динаміки. Так, щорічно в Україні фіксується 100-110 тисяч інсультів. Смертність від цього захворювання становить від 25 до 35%. Динамика і по смертності, і по заболіваємості від інфарктів, від інсультів, ішемічної болезні серця, гіпертонічної болезні, вона незмінною залишилась. Тому було, в общем-то, зрозуміло, що не тільки в плоскості матеріального і технічного забезпечення все це лежить, а більшість проблем, в общем-то, лежить в плоскості логістики і правильно організованої роботи. В Україні функціонує 22 кардіохірургічних центри, де проводяться операції на відкритому серці. За минулий рік прооперовано 24 тисячі пацієнтів. У лікуванні серцево-судинних захворювань важлива вчасна діагностика. Оперативне втручання є дороговартісним і часто не під силу хворим, особливо якщо це стосується невідкладних станів. На базі кожної з областей планується зробити 2-3
таких от міжрегіональних центрах, куди би свозили пацієнтів із інфарктом, із другими сердечними патологіями, які би могли швидше оказувати це, в общем-то, эту помощь. У рамках візиту проведено консультування хворих лікарем, кардіохірургом, кардіологом, УЗД-діагностику. Для обміну досвідом і підвищення кваліфікації миколаївських лікарів проведено науково-практичну конференцію. Та база, яка у вас є, потребує більшого фінансування. І це опирається і в апаратуру, і в розходні матеріали. Головним завданням наразі, за словами учасників зустрічі, є створення програми лікування серцево-судинних захворювань, а також придбання спеціального діагностичного апарату для судинного відділення. В області крайні екстрена необхідна закупка нового ангіографа. Вот. Эта закупка решит вопрос, во-первых, с оказанием помощи больным с острым инфарктом миокарда, первое. И второе, эта закупка решит вопрос с диагностикой для других групп пацієнтів. Під час візиту обговорювались питання недостатнього фінансування, запровадження страхової медицини, використання інноваційних технологій у кардіохірургії. Тетяна Гумена, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини. Родючий ґрунт у буквальному сенсі слова тікає у миколаївців з-під ніг. У Корабельному районі громадські активісти на гарячому спіймали чоловіків, які без будь-яких дозвільних документів намагались вивезти з поля чорнозем. Детальніше далі. Шоста ранку на поле діловито приїздить екскаватор, де на нього вже чекають дві вантажівки. Кілька хвилин і одна з машин повна, друга вже на поготові. Неозброєним оком видно, земляні роботи ведуться давно та з неабияким розмахом. Але сьогодні крадіям не пощастило, з'являються активісти громадського формування «Кордон». Земельні браконьєри стверджують, чорнозем копають вперше і винятково для своїх потреб. Документи є? Дозвіл. Дозвіл на розрішення розриття котлована і т.п. т.д. Ні. Ні? А що ж ви тут? Виходить, закрадете, так? Да? Нічого. Приїхали, взяли. Активісти викликають міліцію. Тим часом разом з кордонівцями об'їжджаємо околиці. Як не прикро, але такі копальні у полях. Явище не поодиноке. Прийшло офіційне письмо від корабельної адміністрації про те, що у нас получается Демьяна Бедного, Кульбакина, вот эти поля, вывозится мусор и воруется чернозем, да, получается. Обратились жители, чтобы уже неоднократно уже с заявлением в корабельную администрацию, чтобы помогли. Вчера мы выехали, посмотрели, ну вот получается, что вчера нашли где место, а сегодня выехали уже так по факту уже. Нашли, где что, чего возится, строительный мусор ежедневно. Да, забрасывается экскаватором, работается, снимается грунт. Місцеві кажуть, від незаконного промислу злодії мають заробіток чи не увесь рік. Землю здесь часто вот грузят на бюро? З весни до самої осені. Отже, землю у нас можна придбати не лише у сотках чи гектарах, але й на вагу. В інтернеті знаходимо безліч пропозицій. Телефонуємо. Нам обіцяють доставити чорнозем найвищого гатунку. 6 тонн, виходить, 950 гривень. Откуда він? З поля чорнозем. Кульбакина ми веземо. Кульбакине? Саме ж на цих полях і знаходимось. Наступний продавець гарантує, чорноземчик привезуть якісний за 850 гривень. Нормально. Можно за болото копает экскаватор, а потом оно высыхает, непонятно что получается. А откуда возите? Ну, грубо говоря, из широкой балкой и когда бы там хрена. То есть там это не водохранилище, ничего, то есть копаем там нормальная земля. Она может быть чуть-чуть где-то суховатая, но нормальная, болота не будет точно. Ще й сміття з подвір'я обіцяють вивезти. Недорого. Напевно, сюди ж у поле. Бо тут його усілякого – і будівельне, і побутове. Відходи звалюють, а родючий ґрунт завантажують. Місцеві скаржаться, захарастили поля та лісосмуги непотребом, і нікому до цього ніякого діла. Землю кожне утро з 4 утра і до 5. Камази, крази, два трактора. Рано утром я їду в Кульбакин, вони уїжджають. Це кожне утро через день. Так же саме мусор, тому що немає ніякої відповідальності, немає. Ми вже і писали бумагу, ми вже самі збирали з тих мусорників, а що він, хто ти такий, і все.
Земельні мародери не можуть стояти перед спокусою швидкого збагачення за мінімальних капіталовкладень. Наслідки нікого не хвилюють. Отследили їх, вони тут розробляють ще дві території. Сьогодні ми їх спіймали тут непосредственно. Один із справ був замечений по вивозу піску незаконно в корабельному районі. Тобто ця група лиць працює давно. На місце події приїхали правоохоронці. Слідча оперативна група, яку викликали активісти, факт незаконного видобутку чорнозему зафіксувала. А водіям довелось доставити техніку із ґрунтом у жовтневий райвідділ міліції. Данное действие подпадает под признаки статьи 53 со значком 4, то есть есть здесь все признаки данного правонарушения Кодекса Украины об административных правонарушениях. Это незаконное завладение грунтовым покрывом, поверхным шаром земель. Нарушение влечет за собой наказание в виде наложения штрафа от 30 до 70 необлагаемых налогов минимум доходов граждан, а на должностных лиц от 30 до 100 необлагаемых минимум доходов граждан. Отже, особа за свої злочинні діяння платить штраф приміром 2 тисячі гривень, а держава втрачає мільйони. Адже внаслідок засмічення ставків полів і лісосмуг землі на довгі роки втрачають родючість. Щоб відновилось 7 міліметрів чорнозему, потрібно 100 років, а для суцільного відродження – понад 10 тисяч. Наталія Ячкалова, телевізійні новини Миколаївщини. Приємного мало, але на щастя є у темі довкілля і позитивні моменти. Перспективи створення ботанічного саду в Миколаєві обговорили під час засідання громадської ради з питань екологічної безпеки та благоустрою при Миколаївському міському голові. Проведено її з нагоди Всесвітнього дня охорони навколишнього природного середовища. На порядку денному представники громадських організацій міськвиконкому розглянули питання про доопрацювання генерального плану міста Миколаєва і перспективи використання території парку «Дружба». Взагалі, такі дати екологічного календаря, як Всесвітній день довкілля, вони є гарною нагодою нагадати громадськості, привернути увагу до проблем навколишнього природного середовища і стимулювати якісь практичні дії. Але поки що в нашій державі недооцінюють всі ризики, пов'язані з забрудненням довкілля, змінами клімату, які набули глобального масштабу, та руйнуванням екосистем. Представники громадської ради і активісти розробили перспективний план щодо можливості створення в Миколаєві ботанічного саду на території зеленого господарства парку «Дружба». Це близько 100 гектарів. Це єдина і остання можливість в нашому місті створити ботанічний сад як природоохоронний науково-дослідний заклад. Ідея дуже цікава, адже Миколаїв – одне із небагатьох міст, де поки що немає такого закладу. Наразі проводяться обговорення і консультації. Зрозуміло, що для створення ботанічного саду необхідно чималі кошти. Але Олег Деркач не вважає цю ідею утопією, оскільки щодо створення і функціонування регіональних парків в області також були сумніви. Але все ж вони є і успішно працюють на території області. Тетяна Гуменна, Ігор Дорошенко, ТНМ. Напередодні професійного свята Дня журналіста у Миколаївській школі номер 7 відкрили відреставрований пам'ятник нашим колегам, які поклали своє життя за батьківщину. У 7-й школі раніше був гурток юнкорів. Діти за гроші, що виручили від збирання макулатури, поставили пам'ятний знак загиблим журналістам. Пройшли роки, і пам'ятник потребував реставрації. Саме про це спочатку заговорили місцеві журналісти у соцмережах і вже почали збирати кошти. Наші колеги з Миколаєва, журналісти, предлагали, видвигали ідею по поводу ремонту пам'ятника, хоча б реставрації. Дві тижні назад я підняла цей вопрос, призвала журналістів скинутися. Ми посчитали, приблизно сума буде около 6 тисяч гривень. Ми хотіли обложити пліткою просто і замінити табличку. Ну, городська голова побачила це об'явлення, оказується, він читає соцсети. І швидко вирішили цей вопрос. Миколаївський міський голова Юрій Гранатуров, який підтримав ініціативу та допоміг відреставрувати пам'ятний знак, вшанував пам'ять загиблих журналістів. Голова Миколаївської облдержадміністрації Вадим Меріков також долучився до покладання квітів загиблим журналістам. Своїх колег майстри пера згадали хвилиною мовчання. А також згадували різноманітні історії, наприклад, найстарішого миколаївського журналіста Бориса Арова про колегу, що загинув без зброї в руках.
Отсюда уходил Борис Аров со своим другом, фотокорреспондентом этой же газеты. Они уже уходили на фронт. Они уходили пешком. Из Николаева уже не ходили никакие транспорты эвакуационные. Все давно было закончено. А этот дедушка со своей супругой, они остались, потому что сил пешком у него идти не было. А уехать вовремя на автомобилях, вывозить вместе, он уже не успел. И он остался в этой газете, после того, как Аров со своим другом уничтожили радио, там же у них стояло радио, по которой они снимали «Известия» и, соответственно, печатали в газету. Они уничтожили всю технику, чтобы она не досталась фашистам, и ушли. Дедушка закрыл за ними двери и остался там. Людину, яка охороняла приміщення газети, через місяць німці розстріляли. І це не єдина пізнавальна історія. Такі моменти зайвий раз доводять, що варто пам'ятати не тільки загиблих журналістів, а й людей різних спеціальностей, без яких наша професія не була б затребувана. Анна Бурейко, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини. І це все на сьогодні. Далі на вас чекає прогноз погоди, а я кажу до побачення. Бережіть себе, своїх рідних і Україну. І будьте мені здорові!